що об'єднують сотні років нашої історії. Символ, в який закладена сила, свобода та любов всіх українців. 23 серпня всі громадяни нашої країни відзначають День державного прапора. Офіційно підняли стяг у Мукачеві діти полеглих захисників. Сьогодні ми відзначаємо День незалежності України і День державного прапора України. Це ті символи, які покликані якраз нам і говорити, що ми вільна, незалежна, сильна держава, і ми розуміємо, за що ми боремося. Відрадно, що були присутні і діти, які нагадують нам, для чого ми боремося, які нагадують, що вони є наше майбутнє, що в Україні є майбутнє, що ми сильні і ми обов'язково переможемо. Масштабного дійства не було через воєнний стан. Проте провести урочисті заходи – це велике свято українському народу, ворог не завадить. Трохи пізніше прийде усвідомлення того, що зараз відбувається, бо ми відзначали сьогодні День жовто-блакитного прапору, а не так, як хоче Росія, їхньою там триколором. Національний стяг символізує боротьбу за права і свободу українського народу. Із ним зараз наші захисники боронять кордони незалежної України, аби кожен громадянин нашої держави міг відзначити це свято. Я був нагороджений сьогодні подякою. Це свято дуже важливе для нас, так як державний прапор – це є у нас серце. Ми за нього боремось і багато людей, на жаль, які зараз не з нами, теж, що на передовій знаходяться, теж дуже сильно борються за це. Військовослужбовців привітали зі святом та вручили подяки керівники краю. А вихованці Чинадіївського будинку-інтернату підготували пам'ятні сувеніри та святкову програму. Історія національного синьо-жовтого прапора бере свій початок з часів хрещення Русі. Ці кольори завжди були присутні на прапорах української держави різних століть. Синій колір на прапорі означає мирне небо, а жовтий – пшеничні ниви. І зараз, коли в Україні триває повномасштабна війна, ці символи неабияк актуальні.